У Вашингтонському аеропорту Даллас останнім часом бачили багато змін і чули чимало драматичних історій. Саме сюди прибували українські біженці. Саме тут, у залі очікування, рідні вперше за місяці війни могли їх обійняти і сказати: «Ви тепер у безпеці». Дипломат з українського посольства зараз теж чекає на особливих пасажирів. Щоб не пропустити їх у натовпі і впізнати одне одного, взяв український прапорець і запросив з собою родину, дружину та дочку. Бо так комфортніше буде маленькій пасажирці, яку запросили сюди Сполучені Штати. А ось і вона разом з мамою. Доброго дня! Вітання на Вашингтонщині вас. Мене Руслан звати. Історію Саші Філіпчук ви, мабуть, бачили у соцмережах, коли миттєво розлетівся шокуючий пост співчуття. І ось ця фотографія. 9-річна дівчинка у лікарняній палаті, якій лікарі змогли допомогти, проте не змогли зберегти руку. Маленька з родиною їхала із окупованого Гостомеля. Росіяни обстріляли їхню автівку, відчин загинув у них на очах. Мама і Саша ховалися у найближчій будівлі, у підвалі в Бучі, в самому епіцентрі бойових дій. Дівчинка згасала від поранень, але допомогти ніхто не міг. Окупанти відмовлялися розмовляти з Червоним Хрестом. До лікарні їх вдалося доправити лише за 2 дні. Ті події і пережиті емоції настільки страшні і травматичні, що і Саша, і її мама Юля намагаються відігнати від себе спогади. Ми теж уникатимемо цього в інтерв'ю. І переліт, і ця зміна картинки для них можливість хоч ненадовго стерти із пам'яті жах. А Америка вразила. Люди всі посміхнені. Ми були з нашими, з українцями, то всі, як рідні, і відносяться до нас так само. На Штати та американські суперсучасні технології. Зараз величезна надія. Ми сюди приїхали за протезуванням. І те, що ми бачили, той протез, який нам обіцяють, це щось неймовірне, як на мене. Тому що в ньому кожен пальчик може окремо один від одного працювати, як своя власна рука. Ось ця розробка американського проєкту майбутнього, що називається United Tomorrow – об'єднані заради завтра. Суперсучасна, роботизована, наче у фільмах про людей X, яка дає можливість відчувати протез, наче власну руку, і жити повноцінним життям. Ситуація з Сашою складна, лінія ампутації надто високо, і в минулому лікарі просто відмовляли подібним пацієнтам. Але не цього разу. Ми не в лікарні, ми можемо, як прості люди, десь пройтись, екскурсію якусь, побачити щось нове, пройтися. І взагалі, звичайно, Америка – це мрія багатьох людей, і моя так само. Звичайно, хотілося б за інших обставин тут опинитися, але дуже гарно і досі не віриться, якщо чесно, що ми тут знаходимось. З Вашингтона, куди прилетів літак, треба було ще діставатися до Нью-Йорка, і наші дипломати навіть не роздумували. Повезли туди Сашу власною машиною. Мовляв, як ви самі будете у незнайомій країні? А ще хотілося, щоб маленька запам'ятала Штати не як історію співчуття і порятунку, а як щасливу подорож. І це вдалося. Саша весь час усміхається. Я не була грустною. Зі мною все в порядку. Я дуже люблю бути позитивною. Здається, це я маю її якось втішати. Але маленька навпаки. Намагається розвеселити нас. І в якийсь момент розсмішила маму просто до сліз. Вона, як всі діти у цьому віці. Сумує за домом дуже. В країні я скучаю по своєму котику. Там в мене котик такий милий, я його звати Кексик. І водночас вся ця історія для неї наче опинитися у голівудському фільмі, герой якого, власник компанії Істон, ще коли був 14-літнім підлітком, сконструював свій перший роботизований протез. Відтоді тільки цим і займається, став одним з найкращих в Америці. І вважає це місією свого життя, бо це не тільки зручність, це про розуміння, що попри все життя триває. Я думаю, що люди розкисають, як ви кажете, тоді, коли вони дуже сильно погружені у ці проблеми, в те, що коїться. Звичайно, якщо ти знаходишся в Києві, ці сирени, прильоти десь і так далі, читаєш новини і все, здається, руки опускаються і так далі. Але ми ж люди, ми швидко до всього пристосовуємося, тому мені здається, що
треба чимось займатися. Тобто, якщо ти можеш займатися волонтерством, значить, треба туди якось поринути повністю, щоб просто не залишалося часу на ці думки. Хотілося б перемоги, звичайно. Я вірю в те, що Україна переможе, і дуже хочеться повернутися додому. Зі Сполучених Штатів. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Для марафону «Єдині новини».